Скажіть, будь ласка, які якості притаманні справжньому патріоту? Справжньому патріоту притаманні такі якості, як чесність, сміливість. Патріот повинен пишатися своєю батьківщиною. Також дуже важливо, щоб він знав історію, свою рідну мову, свою історію, історію свого народу. Етнографія дуже важлива. Ну і ще дуже багато іншого. Скажіть, будь ласка, за що ми пишаємося своєю країною? Ну, я буду казати, якщо можна, особисто від себе. Я пишаюся нашою мовою, вона в нас дуже співуча, солов'їна, дуже проста. Я пишаюся тим, що в нас дуже гарна природа. Я знаю, що навіть коли приїжджають до нас іноземці, вони кажуть, що такого глибокого блакитного неба не бачили ніде. Я пишаюся нашими краями, природою, все дуже гарне. Скажіть, будь ласка, які визнаних поетів ви знаєте? Поетів Тарас Шевченка, Шевченко Леся Українка, більше ніхто так на ум не приходить. Скажіть, будь ласка, назвіть, будь ласка, національні символи України. Ну, герб, флаг, гімн, калина. Добре, дякую вам за інтерв'ю. Вам дякую. На все добре. На все добре.